Захід розпочався об 11:30. Дислокуємося база наша в місті Новомосковське Дніпровської області, але ми завжди забезпечуємо всі заходи, що стосуються святкувань, які проходять в місті Дніпрі. Публіка зараз з кожним номером вона все більше і більше розігрівається. Тому ми будемо ще один номер давати в кінці цього заходу. От я думаю, що вже буде супер. Публіка дуже тепла. Публіка дуже тепла. Нам сподобалося виступати. Ми вперше на цьому конкурсі. Наша загальноосвітня школа номер 28 – єдина серед шкіл, яка бере участь у цьому заході. За словами Євгена Хорошилова, начальника управління культури Дніпровської міськради, учасниками фестивалю є музичні колективи з різних областей України. Арт-проєкт «Битва хорів», тобто такий дуже нестандартний творчий батл, в якому візьмуть участь 18 хорових колективів з нашого міста. Це і музичні школи, і приватні, так би мовити, заклади, інші хори, які будуть змагатися в такій імпровізованій битві. Всеукраїнський фестиваль духових оркестрів «Дніпро Spirit of Orchestras». Щороку ми змінюємо склад учасників, щороку ми запрошуємо тільки кращих. Враженнями від заходу поділилися містяни. Я кожен рік ходжу на День міста, я просто в заході. Кожен рік все краще і краще. Я в заході, в мене настрій піднімається, мені все подобається. Мені сподобалася ця битва хорів, тому що дуже багато знайомих мені пісень. І вони дуже класно заспівані. Крістіна Погрібна, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.